Я не забороняю собі любити, навіть коли тендітна кожного спаси біля дзвіниці. При кожній можливості вертаюсь до тебе. У турбинці трохи теплого хлібу і меду, великі моркви та м'які груші. Навіть дістаю глечик чистої води із криниці. Я забуваю про рідні, рятую чужі душі, бо навчена землею і слухаю сонця. Тремтячими руками торкаюсь виноградної лози. Кохання, як плід, не втримати в долонці. Букет складає з васильків, м'яти, саме те, що зростало з весни. Але ти зустрічаєш мене без посмішки, без привітних слів. Від мого щирого серця ніби змарнів. Нічого не вдіяти, нікому не зарадити. Яблука падають і не відшукати їх. Шовкова хустина злітає додому. Сонячники відвертають свої поважні голови. Метелики не сідають на моє темне волосся. Не згадую про те, що не відбулося.